Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами, як я кручу трубочки, розказати і показати свій досвід і як я це роблю. Ось такий папір я використовую для трубочок. Це формат А3, чистий газетний папір, щільність 45 грам на метр квадратний. Для того, щоб знати, як нам різати смужки впоперек чи поздовж, ми проводимо експеримент і рвемо папір. Спочатку ось так. І бачимо, що лінія відносно є рівною. І тепер ще повздовж. Як би я не старалася, тут набагато кривіше. Тому ми ріжемо папір так, як рівніше лягають волокна. Так я навчилася у всіх майстрів, яких дивилася свого часу. Так раджу і вам. Найзручнішою оптимальною шириною смужок для мене в роботі є 8,4 см. Оскільки тут 42 см довжина, то найоптимальнішим буде поділити мені її на 5 рівних відрізків. Позначаю я собі у двох місцях, тут також. І ще я собі за час плетіння придбала ось такий різак. Вже давно він в мене є, і навіть ножі трохи притупилися, але я ще їх не замінювала ніколи. Замовляла я їх на розетці свого часу, його різака. З ним папір різати набагато легше. По цих відмітках він уже трішки скригоче, мабуть, варто подивитися до ножа, щоб його замінити. Якщо немає різака, то можна використати або дуже гострий кухонний ніж довгий, або канцелярський. Також потрібно зробити отакі відмітки собі, і тоді з допомогою лінійки і ножа різати. Я так робила колись. Ось таку я маю. Це не спиця, це називалося в інтернет-магазині стержень. Він товщиною 1,2 мм. Він досить пружній, і мені в роботі він подобається, тому що 1 мм він гнеться. Я з ним працювати мені набагато важче. Просто не приходилося робити таких дрібних робіт для того, щоб брати 1 мм. А 1,2 і до цієї ширини 8,4 мені подобається в роботі. І ось такий клей для фіксації хвостиків. Момент Столяр, клей експрес. Він добрий тим, що коли ми фарбуємо трубочки, не розклеюється оця скрутка. Колись я крутила трубочки на піноплексі, ось такому, цей вже в мене поношений, але на ньому було теж зручно. Потім я пробувала використовувати ось такий килимок, він вже в мене трішки користований. На початку мені теж було на ньому зручно, може тому, що він був новий і папір по ньому не сковзив. Зараз тут вже трошки є клей і він вже мені не дуже подобається в роботі. І тепер я беру ось такий силіконовий коврик для кухні. Він мені зараз подобається найбільше, тому що гарно папір лежить на ньому, не сковзить. Ось. Поверну до вас. Гарно. Як роблю це я? Я накладаю собі зазвичай 10, але для початку можна і 5 смужок паперу, тому що 10 клей швидко висихає. І треба дуже швидко крутити. А для того, щоб вам показати це на камеру, мені піде
більше часу. Тому я візьму 5. А коли робота вже налагоджена, тоді вже 10 папірців якраз оптимально. Я беру клей і на цю пірамідку наношу тонкою смужкою. Дуже тонкою або ось такими краплями. Ось так я роблю це пальцем. Залишки витрила на початку. Ось вам має бути добре видно, що ось кут із цієї сторони, і з цієї десь приблизно по сантиметру клей є нанесений. І ось моя спиця. Кладу я трубочку, смужку паперу. Не можу я так починати прямо вже зразу на столі, тому я трохи починаю все-таки в повітрі. Я зафіксовую собі цей кінчик. Стараюся класти спицю так, щоб вона робила кут 45 градусів, утворювала не 90 і не паралельно смужці паперу, а кут 45. Зафіксовую перший оцей виток, і тоді вже я можу починати по самому силікону ось так. І до кінця, і воно тут гарно скрутилося. Покажу ще раз. Ось. Фіксую все-таки я в повітрі, тоді ставлю, ще трохи притулю і пальцем притримую. Не можу сказати, що всі трубочки в мене виходять ідеальні, бувають і браковані. Я їх відкладаю, а потім також побачила однієї майстрині корисну пораду, що їх використовую, коли роблю колір. Їх можна як пробники ними фарбувати, і коли висохнуть, дивитися, який колір зробився. Також скажу ще один нюанс, який в мене був раніше. Коли я міцно на початку отут стискала пальцями, притискаю, і навіть їх не розвожу, а тримаю вкупі і натискаю, вернусь назад, я нищу оцю структуру паперу. Бачите, тут з'явилися ось такі от дві смуги. Для мене це означає, що я вже в цих місцях мені трубочка буде тріскати потім в роботі. Тому я стараюся, коли кручу, то інтенсивно тримати, не попускати, але так, щоб ось тут у мене був чистий папір, щоб не було видно ніяких смуг, полос, щоб воно не скручувалося. Ось так. І ось така трубочка буде мені в роботі набагато кращою. Покажу ще на піноплексі. Якщо на ньому крутити насправді, то треба купити лист суцільний, не різати його, тоді буде більше місця і зручніше скручувати. Так трохи погано, бо місця мало. Перший виток я роблю в повітрі, тоді кладу вже на піноплекс. Якомога ширше розвожу пальці. Тут, де скручується, я притримую. І виходить, що правою рукою я натискаю вперед, а лівою трохи притримую для того, щоб тут папір щільніше лягав. Коли вже залишається до закінчення зовсім мало, я вже двома руками притискаю і довожу до кінця, поки оця скрутка не закрутиться. Також я знаю, що мають спиці так туго виходити з трубочки, тоді означатиме, що всередині порожнини чим менше, тим трубочка буде кращою в роботі.
Іноді в мене так не виходить. Я ще вчуся. Ось тут вже пішла мені трохи погано трубочка, тому що не похоже на кут 45 градусів, трошки він більший, як на мене. Також ще видно отут по скрутці. Чим ширша оця скрутка, тим означає, що кут був на початку більший. Ну, а скрутка, це відповідно оцей кусочок ми будемо відрізати, коли будемо плести. Ще від майстрів усіх, від яких я вчилася, також казали, що добре, коли ми беремо наші скручені трубочки, і ось тут одинакова товщина, де ми починаємо і де ми перед скруткою закінчуємо, щоб вони були більш-менш одинакової товщини. Це також може бути показником, що трубочки скручені добре. Свого часу я навіть брала лінійку і вимірювала товщину, щоб зрозуміти, добре чи ні. На сьогодні це все, що я хотіла вам показати і розказати. Якщо маєте якісь питання, пишіть в коментарі. І дякую за ваші лайки. Всього доброго!